Доброго ранку. В ефірі Суспільного мовника. Я Поділля. Новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Презентація збірки віршів Ольги Саліпи «Територія жінки» відбулася у Хмельницькому у виставковій залі обласного художнього музею. Поспілкувався із поетесою наш кореспондент Андрій Гуменний. Давай не підемо нікуди, просто зачинимо двері. Нехай нас чекають люди, поки готуємо вечерю. Я в білій твоїй сорочці, з гумкою на зап'ясті. Цей час у цій самій точці ставлю варити щастя. Збірка «Територія жінки» не тільки для жінок, але й для чоловіків про жінок. Відвідувач заходу Дмитро Переслідський каже, давно знайомий з творчістю поетеси і навіть має улюблений її вірш. Вони написані дуже легко, вони короткі, дуже хорошо лягають в мозок і залишаються там. Вона його сьогодні не читала, а в неї є такий хороший, такий сильніший вірш. Її судили три судді. Якщо ви відкриєте збірку, то почитаєте її, зрозумієте там про жіночу долю, про осуд людей. Перший свій вірш Ольга Саліпа написала в 4 класі. Пізніше просто публікувала вірші у соціальних мережах. Коли я писала ці вірші, я не думала про те, що вони вийдуть книгою, тому що я писала їх для Фейсбуку і думала, що от моя аудиторія там. Дехто з моїх друзів у Фейсбуці мене просили, щоб я зібрала свої всі вірші книгою, щоб я їх видала. Вони говорили про те, що вони б з задоволенням почитали, комусь десь подарували цю книгу. В роботі над видавництвом книги Оля завдячить своєму дизайнеру. Ілюструвала обкладинку і малюнки до розділів наша хмельницька художниця Тетяна Боднар. І я завжди всім кажу, що це наша з нею спільна книжка, тому що вона не була б такою і не мала б такого характеру ця книга, якби не ця обкладинка і якби не ці малюнки. Перший тираж вийшов накладом 500 примірників, пізніше ще 300. І це був останній тираж збірки «Територія жінки», розповідає поетеса. Більше додаткового тиражу не буде, тому що якщо все складеться добре, то на весну або на літо буде вже нова книжка. Відвідувачка заходу Яна Гоменюк також пише вірші. Дівчина каже, від зустрічі з Ольгою Саліпою отримала позитивні емоції. Найбільше мене вразив вірш Ольги Саліпи, той самий про війну. Дуже сподобалась зустріч з поетесою Ольгою Саліпою. Все було дуже круто. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Концертну програму із назвою «Будапешт-шоу» презентують артисти Хмельницької обласної філармонії. Про це повідомив диригент Олександр Драган. За його словами, академічний симфонічний оркестр підготував концерт угорських мелодій за участю солістів з Будапешту. Відбудеться він 19 січня о 17-й у Хмельницькій обласній філармонії та 20 січня о 18-й у Кам'янець-Подільському міському будинку культури. Дуже цікава програма. Назва програми «Будапешт-шоу», тому що чому шоу? Тому що разом з музикою там будуть і балетні номери, будуть вальси Штрауса, будуть польки Штрауса, будуть дуже цікаві несподіванки, сюрпризи від наших артистів, від наших солістів. А ключовими стануть двоє виконавців, які приїдуть до нас з Будапешта, і вони будуть виконувати музику, яка досить рідко виконується в Україні. Це арії з оперет Імре Кальмана, будуть виконувати Франца Лігара арії з оперет і також музику Йоганна Штрауса. Дванадцять медалей здобули хмельничани на зимовому чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих. Про це розповів президент Хмельницької обласної федерації кульової стрільби Петро Бардецький. Змагання відбулись у Львові. Більше 400 учасників взяли участь у чемпіонаті. Хмельничани виступили досить таки вдало. Загалом завоювали 16 медалей, з них 5 золотих, 10 срібних і одна бронзова. А найбільше відзначився майстер спорту міжнародного класу Кізима Ігор, на рахунку якого 2 золоті та 2 срібні нагороди. Далі йде Тарканій Маргарита, майстер спорту, 1 золота, 2 срібні. Повний комплект нагород – золота, срібна та бронзова у майстра спорту Гілевич Крістіни. Ще один майстер спорту – це Савєлєва Анастасія, має 1 золоту та 1 срібну медаль. Баблюк Денис, теж майстер спорту міжнародного класу, 2 срібні медалі. І кандидат майстер спорту, наймолодший учасник нашої команди, 2 срібні медалі.
Петро Бардацький каже, наступні змагання, до яких готуватимуться спортсмени, відбудуться 5 лютого. Це буде чемпіонат України серед юнаків та дівчат. Це остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!